Скажіть, будь ласка, за вашими міркуваннями, зараз якийсь переговорний трек між Україною і Росією може відбутися? Ну, тому що Україна зараз з позиції сили може мовити м'яч на нашій стороні поля, оскільки частина Курського регіону, вона зараз під контролем Збройних сил України. Але Путін і МЗС російське сказали чітко, ні, ми не хочемо на таких умовах, при таких розкладах і будемо орієнтуватися на ситуацію на полі бою. Ну, треба розуміти, що російська сторона, вона просто мріє про перемовини. Вона цього прагне, вона цього хоче, бо для Путіна ну, все це дуже довго затягнулося. І йому треба продемонструвати російському суспільству, що він переміг. А тут треба відверто казати, що там будь-які перемовини, будь-який результат – це новий компроміс з боку України, а значить це визначає, що Путін може продати це населенню як перемогу. І саме тому він в цьому зацікавлений. Також в перемовинах зацікавлений Захід, бо там навіть йдучому там президенту Сполучених Штатів Байдену, звичайно, буде дуже корисно, це буде частина його, як говорять американці, легасі, якщо Україна до чогось домовиться з Росією і припинить вогонь. А те, що це в довгостроковому плані, це буде означати нову нестабільність в Європі і ймовірність нападу з боку Російської Федерації, там, наприклад, на країни Балтії та Польщу, ну, звичайно, це буде не на його терміні, і саме тому це увагу не звертається. Якщо Путін хоче ось цих мирних переговорів, на чому ви акцентуєте, пане Ілля, то чому він відхрещується від такої можливості і виключає зараз необхідність сідати за стіл переговорів? Чому, якщо він справді цього хоче, він не скаже так, давайте домовлятися? Ну, перш за все, він гравець. Йому потрібні результати цих переговорів на його умовах. Це не може бути та позиція, яка є Україна. Зараз просто позиції, вони не настільки далекі одна від одного, що просто не зрозуміло, до чого можна домовитись. Путін, він висловився, що він хоче утримати усю територію Херсонських та Запорізьких областей, але я вважаю, що це просто така початкова позиція. Я вважаю, що він буде згодний на мир по лінії зіткнення, але ну, це ж не те, що хоче і чого прагне Україна. До цього ми не можемо домовитись. Якщо зараз буде обмін територіями з Курщиною, це буде більш складніше продати для населення, бо це буде вже виглядати як більш рівне перемовини. Це йому там не так на користь. Але, звичайно, головне питання – це питання нейтралітету. Я вважаю, що єдина умова, на яких Україна навіть теоретично може піти на будь-які переговори, це негайний вступ до НАТО. Бо це єдина, ну, будь-яка там гарантія від нового нападу. Ну, а, звичайно, тут Путін цього не хоче, він хоче досягнути нейтралітету. Ну і от про НАТО Петер Павел говорив, але це трішечки інша історія. Чи бачите ви передумови того, що Путін може відмовитися від певних територіальних претензій в Україні в обмін на свою Курську область? Тому що якщо подивитися зараз на те, як відбувається евакуація звідти, точніше, як вона не відбувається, то якось не дуже схоже, що йому потрібна і ця територія, і люди, які там проживають. Ну, судячи за те, що ми зараз чуємо від там Лаврова та інших, він навіть не буде починати перемовини до того, як він сподівається, переможе українську армію на території Курщини. Я вважаю, що це неможливо і що це просто марне
сподіванки з його боку, але я вважаю, що його ставлення до цього саме таке. Тобто, якщо він буде починати перемовини з імовірністю для України вести якийсь такий торг та обмін та все таке інше, то це просто некорисна початкова позиція, і він буде уникати її. Ну, ось дуже цікавий матеріал в виданні The Times. Вони пишуть, якщо Путін буде відмовлятися перемовин, то, вочевидь, українські збройні сили будуть рухатися вперед і захоплювати більше російських територій. Зрозуміло, що зараз момент раптовості вже втрачений, це буде відбуватися набагато повільніше, але відбуватися буде. І в Кремлі ж мають це розуміти насправді, чи ні? Не думаю. Насправді не думаю. На що вони сподіваються тоді? Ну, Герасимов вже каже Путіну, що все гаразд, і що це випадковість, і що він все вирішить врешті-решт. Вони там зрощують військову потужність своїх підрозділів і будуть тиснути на українську армію. Я вважаю, що усвідомлення того, що це надовго, його ще немає в Кремлі, і саме тому зараз, ось саме зараз, там переговори, ймовірно, вони будуть стояти на паузі, але з точки зору Путіна це недовга пауза, і що там за місяць він може це ситуацію вирішити. Але я вважаю, що ви на 100% праві, бо кордон там, наприклад, Брянщині, він також не захищений взагалі. У них просто немає там військ, і там виключно срочники, і ну, вони не зможуть захистити російську територію. Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Ілля, за ось цю інтерпретацію і ретрансляцію ось цих поглядів, які ми змогли проаналізувати, за те, що долучились до нас сьогодні. Ілля Пономарьов, депутат Держдуми Російської Федерації у період з 2007 по 2016 роки, а також член виконавчої ради з'їзду народних депутатів, був із нами на зв'язку і говорив.